Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Анастасія Стріжак. Далі дізнаємось, чого слід чекати 20 листопада. Колись цей день погоду предвещали за птахами. Якщо галки кричать неспокійно, варто очікувати снігопад. В центрі України здебільшого буде хмарно. Парасольки, запевняють синоптики, не знадобляться. Стовпчики термометрів у Черкасах та Кропивницькому покажуть до 5 градусів із плюсом, а у Вінниці обіцяють від 4 до 8 градусів тепла. Небо вкриється хмарами в усіх населених пунктах Західної України. У Львові, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі термометри покажуть щонайбільше 10 градусів вище нуля. На 2 градуси прохолодніше буде в Чернівцях. В Ужгороді в день зафіксують плюс 12. Мінливий день чекає на мешканців півдня. Термометри в Миколаєві та Херсоні покажуть до 9 градусів із плюсом. В Запоріжжі буде на 3 градуси прохолодніше. В Сімферополі температурний максимум становитиме 14 градусів вище нуля. На сході України сонце сховатиметься за хмарами. Стовпчики термометрів в Донецьку покажуть від 0 до 3 градусів із плюсом, а в Харкові денна температура становитиме плюс 1. На півночі країни пануватиме похмура погода. Найтепліше буде в Житомирі, де повітря прогріється до 8 градусів із позначкою плюс. В Чернігові зафіксують щонайбільше плюс 4. У столиці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Стовпчики термометрів у Києві покажуть від 2 до 5 градусів тепла. Таким був прогноз погоди на 20 листопада. За місячним календарем сьогодні сприятливий день для завершення важливих справ. Також сміливо можна укладати нові угоди. На цьому все. І з вами була Анастасія Стріжак. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.